Привіт, любі друзі! Всі діточки дуже люблять дні народження. Щоб було весело, і обов'язково був торт. Тож відкриє нашу рубрику сюжет саме з такого свята. От так маленький свічку задував, що жуйка з рота вилетіла. Добре хоч побачив, куди впала, а то був торт із сюрпризом. Далі покажу вам одного чистюлю. Навіть під час сну зуби чистить. А ви так вмієте? І я ні. Тому пропоную подивитися іще на одного унікума. От що його робити? Спати чи танцювати? Напевно, буде робити і те, і інше. А наступна маленька має отаких захисників. Нічого собі, песики! Майже такого ж розміру, як і дівчинка. Та, мабуть, друзі з них дуже гарні. Давайте разом подивимося наступну рубрику «Чотири лапи» і з'ясуємо, які ще є друзі у людей. Всім па-па! Доброго дня, дітлахи! Люди з тваринками дружать вже дуже давно. Цей чоловік знає, про що йде мова. Дуже щирі та дружні стосунки цих трьох. Я в захваті. Далі я вам покажу, які ще є нерозлучні друзяки. А ви знали, що тваринки мають дуже гострий слух? Реакція в них на деякі речі – просто неймовірно. Тільки погляньте, як один котик реагує на отакий звук. Хоч би що там не було, але те, як хазяїн відкриває консерви, я почую не тільки скрізь сон, а й за 5 кілометрів. Наостанок для вас поспіває один талановитий песик. Який молодець! Просто неперевершено! Ну що ж, наша рубрика підійшла до кінця. Сподіваюсь, вам з нами було весело. Рубрика «Фізкульт-привіт» далі. Бувайте! Привіт! В світі існує багато різних видів спорту. Найпопулярнішим серед них є футбол. Пропоную розпочати нашу рубрику саме з курйозів на футбольному полі. Ото неочікувана ситуація. Добре, що хоч підштанники одягнув. А от приклад того, чого непідготовленим робити не треба. Пощастило хлопчині, що зміг вилізти з-під тієї штанги. Адже все могло закінчитися не так добре. Тому ще раз нагадую, розраховуйте свої сили і беріть до рук тільки те, що зможете втримати.
В мене немає слів. Я просто в шаленому захваті. Такі трюки можуть виробляти тільки справжні професіонали. Давайте ще раз подивимося на майстрів свого діла. Молодці! Та щоб досягнути успіху у спорті, потрібно багато та старанно працювати. Тому бажаю вам ніколи не зупинятися, йти тільки вперед. Далі рубрика про родинні веселощі. На все добре! Вітаю вас, шановні телеглядачі! Гарний настрій є запорукою успіху наших справ. Тому якщо з настроєм у вас сьогодні не дуже, давайте разом спробуємо його підняти. Ой-ой, ото чхає чоловік. Треба ж бути обережним, а то можна й голову десь загубити. А зараз сюжет з одного показу одягу. Чого було ці підбори одягати, якщо ходити на них не вмієш? Хоча вислів «краса вимагає жертв» тут буде доречний. А далі подивимося виступ одного хору. Бідолашний! Чи то перехвилювався, чи з'їв щось не те. Ну, буває таке. Наостанок пропоную вам встати і потанцювати разом з нашими героїнями. Ну що, підняли вам настрій? Я впевнена, що так. Бажаю вам завжди бути у доброму гуморі та гармонії з собою. До зустрічі!